Нерозуміння з боку влади та багаторічні баталії довкола оформлення документів на землю. Таким в останній період є життя Мар'яни. Дівчина каже, нещодавно із братом отримали в спадок від покійної бабусі будинок. А от приватизувати землю, на якій він розташований, ніяк не вдається. Я не можу приватизувати територію, оскільки через мою територію, через мою садибну ділянку незаконно хочуть провести дорогу для сільського, як то сказати, обслуговування, щоб тут їздила через моє подвір'я різна техніка, в тому числі і грузові, легкові машини. Дівчина пояснює, місцеві чиновники сказали, приватизацію дозволять провести лише після її згоди на прокладення тут дороги. Адже у них вже є затверджений генплан села, тоді як її сім'я про це лише нещодавно дізналася. А от будь-які її звернення влада ігнорує. Тут міряли ту територію. Нам вийшло 25 сотих. Згідно закону, це є під обслуговування житлового будинку. Зверталися до юристів, також жіночка, голова сільської ради, сказала, що в неї документи за 80-й рік недійсні. Звернулися до юристів і показалося, що все ж таки документи є дійсні. Дівчина скаржиться, дороги загального користування у селі не ремонтують. Натомість вирішили прокладати нові, яких за її пам'яті тут не було. Дороги ніколи тут не було. Пропускали тільки, знаєте, якщо люди вже там зверталися, дійсно срочно треба, ніяких питань, то є людський фактор, ми всіх пускали. А дорога раніше була, спускалися отам, є поля, і отут собі дорога вниз проходила. Нарікає на владу і сусідка дівчини, мовляв, ніхто не реагує на заяви та звернення. А машини цією дорогою уже їздять, тож після негоди увесь будинок у болоті, адже розташований надто близько до стежки. Подивіться на вдраткану, по-перше. По-друге, чому вони не в общем туди, куди свою путем не їдуть, а й сюди. У сільській раді на більшість питань дівчини не відповідають та навіть не показують попередню карту села, мовляв, немає. Нам ж пояснюють, що дорога вже затверджена генпланом, і рішення таке прийняли через звернення місцевих жителів, для яких вона необхідна. Так. Є церква Кіндратун, є генеральний план, є дорога, і є в генеральному плані проєктована дорога. Причому тут я? І коли генеральний план був затверджений у 16-му році? Мої дії, які як сільського голови, винести це на сесію, так? Ага. Зачитати депутатам і пропонувати, що там можуть люди мати не дорогу, так? А суспільний проїзд для гужового і легкового транспорту. Зі слів очільниці села, дорога запланована, однак за неї ще не проголосували місцеві депутати. Інші місцеві жителі, які звернулися до влади з проханням затвердити цю дорогу, кажуть, це єдиний можливий проїзд до їхніх помешкань. Нам вона потрібна, доїзд додому. Тут у нас, бачите самі, яка місцевість, гори, спуски. Купив брат легкову машину, і вона туди не підніметься. На такий гор. Чоловік пояснює, будівництво якоїсь широкої дороги не планується. Хочуть лише затвердити ту, яка наразі є, так би мовити, польовою. Дорога є як дорога, ми ж не їздимо, мені вона взагалі не потрібна, оця дорога сюди. Тут, наприклад, ми ж не їздимо ні по її, через її там подвір'я, ні просто дорога, як була дорога, я ж нічого там, ні танк не їздить, то ні постійно не їжу так машину десь раз в день. І ось так непорозуміння між сусідами, а головне – відсутність конструктивної розмови між владою та мешканцями призвели до баталій. Мар'яна Ільницька ж запевняє, що й надалі боротиметься за свою правду.